В малій актовій залі Палацу культури шахтоуправління «Покровське» сьогодні зібралися близько сотні красноармійських підприємців. Головною метою зустрічі стало створення неполітичної громадської організації, яка зможе захищати та відстоювати інтереси підприємців та промисловців в органах місцевого самоврядування та у державних. Цель задачі – відстоювання інтересів підприємців в органах державної і місцевої влади. Тому що, я думаю, у кожного з вас сьогодні, мабуть, накопилось багато питань, к нашим властям. Мы не просим денег. Больше того, мы еще какие-то деньги, какие-то налоги платим. Нас хотят дальше ободрать, выжать. Поштовхом до створення цієї організації стала інформація про підвищення місцевою владою ставок податків на нерухомість та землю, а також орендної плати. На думку красноармійських підприємців, такі кроки передчасні. Необходимо спочатку щось створити, а потім вже отримати оттуда вигоду, тобто налоги. Поэтому необходимо сначала сделать инвестиции, а потом уже смотреть по результатам работы, что же мы можем из этих результатов работы потратить на ту или иную цель города. Мы являемся в нашем городе дающие и создающие рабочие места. И это нужно всегда знать и давать нашей власти понимать правильно, кто чем правит в нашем городе. Нам нужно прислушиваться к нашему мнению и считаться с нами. Мы заложники, во-первых, войны на Донбассе, во-вторых, нестабильность нашей валюты, которая за год поднялась в 3 раза. Бизнес у нас фактически остановился с тем, что банки не дают кредитов. Мы не в состоянии работать на полную мощь. Мы бы с удовольствием платили большие налоги, но надо их где-то взять. Отож, аби мати певний вплив на дії міської влади, підприємці на сьогоднішніх установчих зборах написали колективне звернення із проханням включити представників новоствореної організації до складу міськвиконкому та громадської ради. Головою обрали Олександра Коновалова, а з членів ініціативної групи затвердили правління спілки. Ті всі дуже важливі питання, які ми будемо приймати, вони повинні будуть прийматися на общому зібранні, а в период, который между собранием, будет принимать наша рабочая группа, которую мы будем делегировать, зарегистрировать нашу городскую организацию, которую бы мы хотели, чтобы, например, когда будут исполкомы проводиться, будут проводиться сессии, громадские рады, это все, что про исполкомы, куда мы будем делегировать своих представителей. Поки триватиме реєстрація в органах юстиції, проводяться пошуки приміщення для майбутнього офісу, де працюватимуть юрист та секретар громадської організації промисловців та підприємців. Зараз же звернутися до цієї спілки з будь-якого питання представники красноармійського бізнесу можуть за телефоном 099 714 35 50.